6 жовтня у залі засідань виконкому відбувся перший та другий етап шеребкування партій, які претендують на місце у складі депутатського корпусу міста Славутич, за результатами якого кожна з них отримала свій порядковий номер у бюлетні. В жеребкуванні прийняла участь 14 партій. І у нас перший під номером 1 в бюлетні буде проходити політична партія «Європейська солідарність». Другий за списком – партія «Сила і честь». Третім номером в бюлетні буде партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Номер 4 – політична партія «Слуга народу». Під номером 5 до бюлетня буде входить партія «Політична партія «Опозиційна платформа «За життя». За номером 6 – політична партія «Перемога Пальчевського». За номером 7 – Славутицька міська організація Соціал-демократичної партії України. За номером 8 – політична партія «Партія ветеранів Афганістану». За номером 9 – політична партія «Пропозиція». 10 номер – в політичної партії «За майбутнє». 11 номер – політичної партії «Рідний дім». 12-м буде політична партія «Україна славетна». 13-й номер – в політичній партії «Голос». І 14-й номер – в політичної партії «Наш край». Я думаю, що ви всі слідкуєте за Фейсбуком. Багато партій в Фейсбуці вже виклали свої агітаційні матеріали, в яких вони пишуть списки територіальних виборчих округів та їхні номери. Зараз вони туди додавлять також номер їхній в бюлетені. Тож слідкуйте, дивіться, як заповняти бюлетені. Я думаю, що ми іще ближче до виборів зробимо маленьке роз'яснення, як саме в бюлетені вам треба відмічати ту чи іншу партію, того чи іншого кандидата. А також хочу наголосити, що черговість в бюлетені кандидатів на посаду Славутицького міського голови йде за алфавітом. Їх всього 8, тому бюлетень простий. Ви берете бюлетень в руки, читаєте прізвище і ставите своє волевиявлення біля того кандидата, який вам подобається більше. І ще раз хочу сказати, що дуже просимо вас приходити на виборчі дільниці, брати участь в виборах, робити своє волевиявлення для майбутнього Славутича. Дякую. Отож, будьте уважні під час голосування, аби не помилитися із вибором.